Доброго дня. Сьогодні я вам хочу показати, як був зроблений декор у цій прекрасній квартирі. В теплому білому шоково-стоматовому тоні була нанесена лава в коридорі. Була зроблена квартира-студія. Все те ж саме. Виділено чорною плиткою і карта світу з бірюзовим дном. На прохання виділити цю стіну. Доброго дня. Сьогодні ми починаємо роботу над участком кімнати. Хочу виділити його. Буде карта світу, але в дуже цікавій інтерпретації. Буде бірюзовий низ і зверху білий мармарин в білому тоні. Ну, ми покажемо, що у нас вийде. На цьому етапі ми тонуємо кварц-ґрунт. Ми взяли такої фірми. Тут маленька фракція біла. Тонуємо кварц-ґрунт і наносимо на стінку. Чекаємо висихання ґрунтовки. І далі наносимо мармарин, тонуючи його в такий ж самий бірюзовий тон. Замішуємо трохи мармаріна. Заливаємо вармичок бірюзовий. Наносимо нашу раповочку. Знімаємо усі гострі частини самої раповочки. Тепер ми починаємо наносити карту. Після того, як ми раповочку стерли наждачкою 150-кою, ми протерли пилюкою віночку і зараз ми будемо наносити карту. І далі ми продовжуємо наносити Венецію. Венецію розбавляємо до стану фарба.
невеликими кусочками закатуємо, так щоб не попадати на нижню фактуру. Наносимо гарний слой Венеції, так як це буде кухня, щоб воно милося і не створювало проблем для хазяйки. Для висихання Венеції, яку ми перегінцювали, наносимо воск Super Vase. Наносимо валіком і стягуємо шпателем відразу. Останній етап нашої роботи – поліруємо до фінішного вигляду.